Слово Боже у радах, до лав політичних партій, що балотуються на місцевих виборах, тепер приєднались і священнослужителі. Побачити, яких можна практично у списках усіх партій. Якщо ж змінять священники рясу на депутатський костюм, хто ж залишиться у церкві? На боротьбу за депутатський мандат вийшло близько 30 святих отців на Львівщині. Найбільше кандидатів від Української православної церкви. Там вибір своїх священнослужителів пояснюють тим, що вони також є громадянами України, тому можуть і балотуватися. Церква ж на вибори не йде, та агітувати за політичні сили немає наміру. У висуванні їхніх кандидатур отець Лука вбачає також і позитивні моменти. Каже, політика може стати моральнішою та прозорою. Якщо стосується православної церкви Київського патріархату, то тут ми керуємося рішенням священного синоду і безпосереднім голосуванням святішого патріарха Філарета. Воно полягає в тому, що священникам забороняється обиратися до Верховної Ради України, а дозволяється обиратися до органів місцевого самоврядування, тобто до міських, селищних, регіональних, обласних рад. Українська ж греко-католицька церква не схвалює священиків, які хочуть стати депутатами. Та навіть заборонила їм балотуватися. Проте двоє священиків-кандидатів таки проскочили у виборчі списки. Їхню ж долю будуть вирішувати, керуючись інструкціями про поведінку священнослужителів під час політичної кампанії, яку затвердили рік тому у квітні. Якщо вони все-таки без благословення пішли та зневажили інструкції, покарання будуть. Церква і політика – речі дещо є відмінні. І тут очевидно, що стосується зараз того процесу, який відбувається, зокрема, владика Богдан Дзюрах, секретар синоду єпископів, він попросив єпископів, владик, щоб вони провели певну перевірку щодо поведінки священнослужителів. І відтак маємо, власне, ту перевірку, де, якщо хтось брав участь в тих виборах навіть із боку священнослужителів, очевидно, що він зніме ту свою кандидатуру, очевидно, що церква не є частиною політики. На політичній арені вже нічого здивувати не може, запевняє політолог Ігор Марков. А численна поява священиків в українській політиці свідчить про те, що політичний простір знову не структурований і потрапити до виборчих списків може будь-хто. Ми маємо, так би мовити, входження священиків в політику. Ми знаємо позицію церкви офіційно, скажімо так, найбільших церков, які не виступають, які виступають проти участі священників у політиці. Однак, за умов, коли ми фактично не маємо чинних політичних структур і політичних лідерів, які змагаються між собою, в цих умовах фактично кожен раз ми маємо фактично нову політичну арену, нове політичне поле з новими людьми, і в тому числі тому тут з'являються священники. НТА «Новини» вирішили запитати у львів'ян, як вони ставляться до того, що священники йдуть на вибори. До кандидатів у рясах ще не всі готові. Одні дивуються з їх вибору, інші ж вірять у їх добрі наміри. Діло в тому, що не повинна мати справу в церкві з людьми, а не виступати як ті політики в Верховній Раді, чи в міській раді, чи в обласній. Їх справа конфесії, релігія. Так думаю, я так думаю. Раз він ще священник, повинен займати свої паствою, а не політикою. Вони не в політику йдуть, вони народу допомагають. Напевно, то залежить від самих священників, як вони вважають. Вони так само громадяни і мають право так само йти в політику, як і інші громадяни. Священник йде Богу служити, а ніяким владі. Правильно? І влада не має права до церкви ніякої. Повинно так окремлено бути. Зв'язок церкви з політикою, то це ненормальне явище на сьогоднішній день. Церква має все перетворити в Христа Ісуса. Щоб не було цих, як би сказати, партій всяких. Щоб для людей все було прозорим і зрозумілим. Духовенство Львівщини активно включилося у виборчі перегони та є присутнім практично у всіх виборчих списках. Якщо ж їх підтримують на голосуванні, то депутати-настоятелі з'являться у більшості рад області та Львівській ратуші.